Це село Волосівка Зборівської громади. Тут з будинку місцевої жительки зірвало частину даху. Зараз сусіди жінки ремонтують покрівлю. Тут приблизно площа около 100 квадратів. Зірвало з моєї сторони половину даху бляхи. От помагаємо сусідці, чим можемо. А це село Ярчівці. Володимир Белоцеркевич показує дах свого будинку. Каже, вітер зніс частину шиферу. Як рвануло, порив вітру, ось куски шиферу, вагонка, була підсуфітка побита, вагонка, все, аж туди за фігуру залетіло. По подвір'ю в шифер, в саді, по дорозі. Все міняти, тираю. Я навіть не знаю, скільки шифер коштує, як коли то все зробиться. То. Також зірвало покрівлю з будинку, в якому живе Василь Бабій. Чоловік каже, вітром знесло 20 листків шиферу. На відновлення даху, за його підрахунками, потрібно більше 3000 гривень. Четверту частину, я би так сказав, знесли. Ну, з тої сторони, отой шифер, що летів, весь падав на хату і дирок наробив в тому шифері. І то, казалось би, один шифер там, чи два побито, чи три. Ну його, щоб витягнути зараз з середини, то можна витягнути, а можна ще два-три коло нього поламати. Дірок. Вон дивіться, шифер тут кромаляється. Гляньте отуди, до сусіда занесли. Також під час негоди в Ярчівцях впала електроопора. Через це без світла в селі залишилися 70 будинків зі 160. Дерева, стовби попадали. Відключений інтернет. Без електропостачання половину села, які задіті до цього трансформатора. У селі Ярчівці вітер також повалив 20 дерев, каже староста. Покрівлю площею 160 квадратних метрів знесло також в приватному будинку в селі Кудобинці. Голова Зборівської громади Руслан Максимів розповів, суму збитків, яких завдала негода, жителям цих сіл підрахують у понеділок. Має бути подворовий обхід, скласти відповідні акти, зафіксувати, зробити фотофіксацію, взяти відповідні довідки в метеослужбі для підтвердження і в понеділок буде засідати дана комісія. Вже будемо приймати рішення. І будемо дивитися, скільки завдала шкоди негода, і по мірі можливості будемо допомагати людям з ліквідацією даних наслідків. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.